У Дніпрі нагородили нового героя – лейтенанта патрульної поліції, який майже годину протримав у руці активовану гранату. Поліцейський приїхав на виклик і побачив чоловіка, який бігає з боєприпасом у руці. Чеки в гранаті вже не було, тож вона могла вибухнути будь-якої миті. Держи, держи, я не можу вже тримати. Ну, після того почали вже обматувати. Це Олександр Цурканов спокійно і з усмішкою розповідає про те, як майже годину власними руками тримав гранату, що ось-ось розірветься. Насправді ж усе було значно емоційніше. Все, успокойся. Успокойся, держи, держи крепко. Держу. Ну мені надо. Держи. Коли Олександр із напарником прибули на виклик, побачили на вулиці чоловіка, який бігав із гранатою F1 у руці. Патрульний пригадує, той був у паніці і будь-якої миті міг відпустити гранату, яка вже була без чеки. Чоловік знаходився в паніці, кричав, що зараз витягне гранату, тому що не може тримати її, якби йому дав її друг. Прийняли рішення з напарником успокоїти чоловіка і фіксувати своїми руками, тому що могла бути біда. Ось так, міцно тримаючи боєприпас без чеки, чоловіки простояли майже годину. Коли на місце прибули вибухотехніки, вони ушелешили своїм висновком – граната не справжня. З'ясувалося, що в такий спосіб горе-товариш вирішив пожартувати над своїм другом. Підкинув йому муляж в руки і утік. Але виняткова мужність лейтенанта не залишилася поза увагою. Олександру урочисто вручили нагороду за героїзм. Небагато зараз у нас в країні проживає людей, які готові ризикнути своєю життю ради безпеки окружаючих. Внутрі імена і премія від мера Бориса Філатова. Огромне вам спасибо, ви настоящий герой. Дякую. Утім, сам Цурканов себе героєм не вважає. Мені дуже некомфортно зараз, якщо чесно. Я не звик до такого. Я взагалі нічого не вірю. Ми просто свою роботу робимо. Тим часом зловмисника-жартівника, який жбурнув муляж у руки товаришу, затримали. А в його помешканні правоохоронці знайшли ще й інші боєприпаси. Чи справжні вони, з'ясує експертиза. Затриманому ж загрожує до 7 років позбавлення волі. Новини «Правда тут».